Вітаю всіх на каналі Майстерня Анві та Життя в селі. І сьогодні у нас п'ятниця, 5 серпня 2022 року. І я хочу вам показати, що і як у нас зараз на городі. Так. Ну, тут у нас квіти, айстри вже підросли здорово. Ось такі красивенні сухоцвіти. Вони такі, наче сухі, але дуже гарні і дуже вони ще добре пахнуть. Там у нас базилік, грибна трава стигне, така вона зараз. Вже ось такі стручки на ній, чекаємо, поки вони достигнуть. Тут у нас базилік синій, синій опал, базилік лимонний, зелений, це ми будемо збирати насіння. Ну і ми його вживаємо постійно. Їжу. Ось такий величезний виріс фізаліс. Ну, десь він, напевно, 1,5 метри. Дуже багато на ньому квітів. Квітує він просто безкінечно. І там так багато на ньому вже цих коробочок. Ось такий фізаліс. І ось другий сорт. Фізаліс фіолетовий. Він трішки нижчий. Ось також на ньому безліч коробочок, і коробочки ці також трішки менші. Вирощую перший раз, тому самому дуже цікаво. Бурячки, які ми садили пізніше, також вже понаростали там гарні такі бурячки вже. Великі. Ось такі бурячки вже тут. Морква, капуста. Вже вона кладеться в головки. Капуста. А тут цибуля, чернушка. Також вона підростає. Є відео, як ми садили ці ниточки прямо. Така цибулька зараз ще росте. Синя капуста. Ну і майори закінчують цю сторону. Ну, йдемо далі. Тут у нас перець. Пасинкування дало такий великий ефект. Ну, Віктор, я тут розказую про перець, як пасинкування збільшило кущі. Минулого року навіть половину були кущі нижчі, там багато перцю, справді багато позав'язувалося. Багато гошару також. Червоний конус взагалі мене здивував, також ми його вирощуємо третій рік, але вперше я бачу такого розміру, величезні причини в такій кількості на кожному кущі, просто їх, я не знаю, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Це я бачу зараз 9 причин. 11. Ну, я ж кажу, тобто і весь він такий красивий, тобто, ну, я бачу, що пасинкування добре на ньому позначилося. А тут у нас помідори. Погода не сприяє їх ранньому визріванню в цьому році. І першими у нас зріють помідори. Найбільш ранніми виявилися північна королева. Ми вже, ну, десь дні 3 користуємось цими помідорами. Ось такі вони вже. Тобто північна королева в нас виявилась саме рання. Ось я побачив, бачиш, дивися, який жовтий помідор, який достиг. Це у нас янтар тут іде. Починають. На пакуванні було, ми очікували, що першим у нас буде сорт ляна, але ляна ще тільки-тільки де-інде.
сорт балярина, як я і читав на упаковці, витончені плоди. Дуже така цікава. Там я їх вже навіть почав розрізняти, ці сорти. Дуже була вдала ідея закріпити. Ось тут на початку кожного рядку ми закріпили бумажку. І ти постійно, коли читаєш, ми вже і вивчили, в якому рядку що у нас тут росте. Так, стигне сорт мулатка. Також ми вже один помідор мулатки з'їли. Кібіц. Ось такий. Також ось починає. Але сонця немає. Сонця немає. Дощі йдуть постійно. Ще я бачив, там десь зріє чорний труфель. Ну, не піду туди шукати той помідор. Потрошку з'являється вже оттінок і на жовтих, і на зелених. Ось такі томати. Так, тут у нас цибуля порей. Тут у нас баклажани алмаз. Дуже врожайний сорт. Ми вже споживаємо баклажани та більше тижня. Їх багато, вони фактично є на кожному кущику. Вони є різні. На кожному кущику їх багато, справді багато баклажанів. І це тільки початок, але так нам приготувати вечері вже є. Тарасинку. Показати ще тарасинки. Давай тарасинку. О, я не показав ще Бібо F1. Зараз покажу. Ось тарасинку. Такі величезні у нього кисті. Так. І я повертаюся на баклажани. Хотів. Да, звісно, дощі йдуть, бур'ян росте страшне. Бібо F1. Ось у нас це. Ось такі вже вісять біленькі баклажанчики. Також ще ми їх не зривали, але наприклад, на цьому 3. І найбільший ось тут у нас баклажан. Такі вони сніжно-білі, красиві баклажани. Кавуни. Кавунчики. Не буду я далеко, але ось є вони різні. Вон там далі лежать кавунчики. Трошки є кавунчиків. Кабачки цукеша цукіні. Вже тут їх ніхто не рве, їх тут безліч, але немає їх куди дівати. Так. Кукурудза, саме час, ми її також варимо зараз щодня. Бондюель солодка, смачна кукурудза цього року. Зав'язалося декілька гарбузів, це атлантичний гігант. Також цікаво, що буде далі. Огірки. Огірки, ще вони є, також ось такі величезні валяються. Їх дуже багато, ми їх вже не вибираємо. План по гірках ми повністю зробили. 20 3-літрових банок і діжечка стоять у льосі. Але їх дуже багато, ми їх віддаємо. Ще є на кінцях, так гудина вже посохла, але на кінцях вони ще квітнуть. Особливо ті, що поховалися в кукурудзу, ще квітнуть і квітнуть. Тут у нас далі перець гіркий. Ось такий красень гіркий перець. Також такі величезні кущі. Я думав, що минулого року, коли ми не поцинкували, вони були нижчі в половину. Так вони десь, я не знаю, сантиметрів 60, 70 навіть. Ось такі. Багато-багато його. Ну, це так в основному. Тут зійшла, ми вже посіяли чорну редьку.
це кукурудза попкорн. Ну ось якось так зараз на цей час виглядає город. Також ось бурячки, які ми садили першими. Є відео, як ми їх садили. Це сорт кадет. Такі навіть величезні. Дуже красиві бурячки, і вони вже скоро їх, напевно, треба буде копати. Ну, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.